є те, що нікому у світі неможливо ігнорувати. Як легко ці звірі вбувають. Це відео страти українського полоненого. Світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку. Знищувати життя. Це не випадковість. Це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі. Тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться. Що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощувати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш, терор. Ніхто не зрозуміє, якщо лідери не зреагують. Зараз треба діяти. І нам в Україні максимально зосередитись на фронті. Максимально допомагати. Гнати окупанта з нашої землі. Головна мета – перемогти. Головна мета Україні – міцність, щоб перемогти. Розгром окупанту, вироки вбивцям, трибунал, державі зло. Вічна пам'ять кожній людині, чиє життя забрав цей російський терор. Слава усім, хто б'ється проти цього зла. Слава Україні!